У ніч на 19 вересня ворог вкотре завдав удару по українським містам. Загалом зафіксовано пуски 30 ударних безпілотних літальних апаратів та балістичної ракети «Іскандер-М». Завдяки бойовій роботі наших оборонців неба знищено 27 шахедів. Окрім того, наші воїни уразили один розвідувальний БПЛА оперативно-тактичного рівня на східному напрямку. Щодо загальних втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 19 вересня, за даними Генерального штабу, маємо такі дані. Українські воїни знищили 273 460 загарбників. Російська армія втратила 4 628 танків та 8 851 бойову броньовану машину. Уражено 6 062 артилерійські системи, 778 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни знищили 526 засобів протиповітряної оборони. Приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено 8601 одиницю. Знищено 20 кораблів та катерів. Сили оборони України вивели з ладу 4784 ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збило 1479 крилатих ракет. Ворог втратив 903 одиниці спеціальної техніки. Дякуємо українським воїнам за захист.